Катували струмом, били кувалдою у Вовчанську. Правоохоронці розслідують злочини росіян. Під час окупації вони створили систему залякування місцевого населення. Вони вишукували незгодних і катували. Найчастіше застосовували електрострум, випитували інформацію і примушували співпрацювати. Одного із жителів Вовчанська мордували добу за те, що він зняв російський триколор із флагштока. Скільки людей стали жертвами тортур, розкаже Оксана Нечепоренко. Росіяни окупували Вовчанську перший день повномасштабного вторгнення. Місцевий відділ поліції загарбники перетворили на свої казарми. Ті українські поліцейські, які не зрадили присязі, змогли потрапити у свої кабінети лише після визволення міста від окупантів. Вони поотривали плінтуси, поотривали лінолеум, позабирали все це з собою, всю мебель, все повністю. Навіть в деяких кабінетах вони обої посривали, поскручували. І то, вони їх не стривали, а смачували водою, скручували в рулони і забирали з собою в Росію. Саме сюди окупанти доправляли затриманих. Тут проводили перші допити, примушували до співпраці. Колегу Івана Жиліна тримали у камері 3 доби без їжі та води. Вимагали перейти на їхній бік. Той не погодився. Обіцяли, що якщо вони підуть на роботу в місцеву народну поліцію, то зарплата буде порядка 80 тисяч рублей. І що, мол, їм хватить цих грошей на содержання себе, сім'ї, і що Росія тут навсегда. І що вони будуть дуже довго тут працювати, кар'єрний рост. Та деякі місцеві поліцейські спокусилися на пропозицію і навіть фіксували допити, які супроводжувалися катуваннями. Про це розповів Сергій, якого заарештували через сина, ветерана АТО. Згадує, як ФСБшник на прізвисько Марс його бив та катував електрошокером. Там присутствували наші, присутствував Віталік Христоєв, присутствував Едік Фесік. Це наша міліція, яка з ними в місті працювала. Они там присутствовали, они это все конспектировали. Когда этот Марс вышел на минуту, Христоев мне пришел, дает сигарету, говорит, на, покури, все через это пройдут, ты не переживай. Серед місця Вовчанська, де розташовані адмінбудівлі та агрегатний завод, росіяни перетворили на закриту зону. Они каждый день кого-то туда доставляли, и каждый день оттуда кто-то выходил. То есть у них там на КПП была полная, ну, то есть проходная. Кто-то заходит, кто-то выходит. Кого-то доставляют, кого-то 3 дня попытали, человек информацию не дал, его просто выкинули. Сначала тут начали меня бить возле машины сразу. Потом там ихний старший кому-то сказал принести кувалду. Потом надели мешок на голову. И когда сюда вводили, уже кто-то ему принес кувалду, ударили по спине кувалды, что я тут где-то вот упал. Ну, где-то здесь. Олександра затримали у перші дні вторгнення. Хтось бачив, як він зняв російські триколори з флаштока на Майдані і здали чоловіка. Ну, заводили сюди, тому що пам'ятаю ступеньки. Да, ну, тут закрито, звісно. Добу його катували, стріляли зі зброї поряд із головою, ставили на розтяжку, а згодом побитого викинули у полі за 8 кілометрів від Вовчанська. На розтяжку, і так, коли вам просто розбивають ноги на шпагат, а руки виворачують отак от. Стоять так невозможно, даже несколько секунд вы падаете, вас опять бьют, поднимают, опять стоят на растяжку. И сколько так часа? Ну вот. 10 минут на розтяжці, 10 минут на полу. На Харківщині правоохоронці виявили 27 катівень, 2 з яких у Вовчанську. Найчастіше засобом тортур був електричний струм. Вони к чоловіку кидали 2 провода, після чого це була либо динамо-машина, либо обычный акумулятор. І просто чоловіка питали електричеством до того моменту, поки він не давав їм потрібну інформацію. Осіб розподіляли за ознаками належності до Збройних сил України, інших військових формувань нашої держави, учасників АТО, осіб, які патріотично налаштованих, а також які приймають активну участь у поширенні української культури, історії. Правоохоронцям вдалося встановити поки що 200 постраждалих. Багато хто жертв катування ще не готовий розповісти свою історію. Слідство стосовно цих злочинів триває. Оксана Нечепоренко, Харківська область, 5 канал.